яка картина, яку картину ви відсилали на конкурс, яка отримала перемогу і що на ній зображено? Ось ця, це сільський пейзаж, на ній зображений чайник і самовар. Самовар ніби є центром малюнку, він тут як зображений головною частиною. Чому саме такі кольори? Тут все таке, ну, я не знаю, тепле дуже все. Чому саме вони? Щоб все компонувало і гарно дивилося разом. Каже, це її перша серйозна перемога. Цей натюрморт вже можна знайти в інтернеті. На сайті пікасівського конкурсу художників виставлені усі роботи переможців. Потрапив самовар на переможні змагання з легкої руки викладачки Діани Зої Сніцар. Каже, коли дізналася про перемогу своєї вихованки, неймовірно зраділа. Це така перша визначна і така вона значима перемога для неї. І тим більше в такому міжнародному конкурсі, де приймають участь діти з 59 країн, як зазначають організатори, і переглядають тим більше 129 країн світу. Тому це для нас і для неї в першу чергу, скажімо так, міжнародне визнання. Дівчинка ж до перемоги ставиться спокійно, бо малювання для неї вже нагорода. Діанині улюблені картини, натюрморти й пейзажі, а от колір обирає незвичний чорний. Люблю чорний малювати, його не можна, але все одно малюю. Він в акварелі не використовується, з допомогою нього тільки змішуються кольори. Викладачка малювання Діани певна, у дівчинки справжній талант і працелюбство. Від загальної йти до меншого, а от вона навпаки від деталі йде до загального. Тому от вона, скажімо, ну, тим живе, от тими детальками маленькими. Кожен день вона малює, вона приходить позаурочно і на уроках. Щоденно до 12 ночі це вона, ну, однозначно, поки батьки не вкладуть спати. Дівчинці нині 13, вона із пензликом на ти з раннього дитинства. З дитинства, раннього ще, коли була дуже маленька. У мене в сім'ї, в принципі, половина там дідусь, мій хрещений, вони всі навчались в художній школі, були художниками. Нині родинну справу продовжує Діана. У художній школі цьогоріч вона випускниця, а от у загальноосвітній – восьмикласниця. Утім, вже знає, ким хоче стати у майбутньому. Стараюся, щоб з математики були хороші оцінки і з інших предметів, але більше уваги приділяю там художній школі і праці, бо це мені буде знадобитися в майбутньому більше. А ти вже знаєш, ким ти хочеш бути, бо ти вже знаєш, що тобі більше в майбутньому знадобиться. Розкажи нам про це, про свої плани на майбутнє, що хочеш робити, де хочеш це робити. Я хочу бути або архітектором, конструктором, або живописцем. Планую після 9 класу поступити у Львові, є навчальний заклад живопису. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал Ті8+.